Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю. Увага! Супергаряча новина! Скабєєву можуть відсторонити від ефірів. Вона озвучила справжні втрати Росії у війні. Цифра от мене лично дійсно пугає, шокує. 284 тисячі некрологів. Пропагандюги продовжують розривати матір Україну. З цим тризубом, фактично під руководством нацистів, вони устроили волинську різню і ще много яких воєнних преступлень. А ще рашисти знову погрожують всій Європі. Берлін, і Дрезден, і Прага, і Любляна, все буде наше. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Скабєєву приберуть з ефірів. Пропагандистка спалилась і розкрила реальні втрати російських військових. Цифри шокують навіть її. Цифра от мене лично дійсно пугає, шокує. 284 тисячі некрологів, і це тільки в соціальних сетях. Це хтось пише о смерті родственника, хтось не пише. І от ті, хто вирішив написати, насчитали 284 тисячі чоловік. Ох, цікаво, що ж тепер на Ольку чекає, бо втрат наразі нібито немає. А виявляється, йдуть навіть випереджаючи графік. Ну нічого, ще понароджуєте, головне з дитсадка навчити автомати у руках тримати. Ми гадали, що нижче дна впасти не можна. Але наразі дно багатоповерхове. Новий урок путінської історії під'їхав. Пропагандюги ніяк не перестануть бризкати отрутою на змінення радянської символіки на українську в Києві. І от новий експертний висновок у Скабєєвській студії. Виявляється, що наш герб вигадали не хто-небудь, а самі нацисти. Тризуб – старий символ з древніх времен. Ну і свастика – такий же символ з древніх времен. Просто і свастика нацистська. І тризуб, вони замарані кров'ю і воєнними преступленнями. Ведь з цим тризубом, фактично під руководством нацистів, вони сжигали Хатынь і сотні деревень, українські націоналісти. Іменно з цим тризубом вони устроїли волинську різню і ще много яких воєнних преступлень. Які ж фантазери, вони через пару днів вигадають, що вся Київська Русь була неонацистською державою. А Рюріковичі, напевно, пращури Гітлера. Перестаньте вже пиячити і краще скажіть, звідки символи В та З з'явилися. Ми кілька років чекали, коли ж на телеекранах на РФ з'являться хоч якісь новини, не пов'язані з Україною. І от нарешті це сталося. Ні, звичайно, що пропагандюги не почали дискутувати на тему бідності на болотах, на відсутність адекватної медицини, не поговорили про свою судову систему. Бо важливіше ж почесати язиками про Польщу і славетний Вагнер, який ще місяць тому поливали лайном у своїх же ефірах. От недавно польський МІД вдруг заявив, що вагнеровці хотіли проникнути на територію Польщі. Якщо б хотіли, проникли б. А якщо б проникли, то об этом весь мир уже узнав. Хвалили... А, то виявляється, вони просто не хочуть. Тому і досі годують білоруських комарів у своїх таборах. Ви б хоча б там з Лукашенко домовляйтесь, бо вусати жаліться, що ледь втримує їх на кордоні з Польщею. А ви кажете, що головорізані нікуди й не збираються. Ну а про те, що весь світ би про це дізнався, то факт. Таку ганьбу Кремлю не вдалося приховати. Та не Польщею єдиною, рашисти ж не дріб'ються. Одразу весь світ захоплять. Ну, як тільки захочуть, звісно. Берлін, і Дрезден, і Прага, і Любляна, все буде наше. Почему? Так було. Ви розумієте, от ми коли зайшли в Париж в 815 году, Берлін 41-му, в кінці 18 віка, це не случайність. Росія самая великая страна в Европе, громадная сила. Мы всякий раз оттуда уходили. Главный вопрос, зачем мы так безответственно относились к своим победам? Може, ви згадаєте нарешті, що після перетину українського кордону від вашої армії залишилась лише тільки назва? Та й та тепер славиться лише мародерством і знущанням над мирними. А жодне військове протистояння не втілили на жоден відсоток від того, що показують по телевізору.
Стабільність наразі – це головне, тому нічого дивного, просто звичайний житловий будинок у Болотному Омську. Так-так, не дивуйтесь. Виглядає він гірше, ніж сарай для худоби, але рабам не звикати. Вони у цій халупі навіть дітей виховують. Ну а що, самі свого царя обрали, а він обрав всі ваші гроші не на реконструкцію ваших будинків витрачати, а на знищення наших. Тим паче, що це навіть не Москва, чому б йому про вас турбуватись? Років 20 дім ще простоїть, а якщо на дверях триколор намалювати, так взагалі років зі 100. У Бульбуленді вагнерівці дістали не лише Лукашенка, а взагалі всіх. Навіть військова техніка не витримує величі музикантів і втікає у самоволку. Ну а що, білоруси, Пригожин же обіцяв, що тепер ваша армія буде другою у світі замість російської. От у тих на параді танк втік, у вас гармата. Вітаємо, ви на вірному шляху! Дочекалися, тепер не тільки путінські хлопчики зрозуміли, що їх кидають на м'ясо, а й їхні батьки. Ба більше, татусі вже здогадуються, що їхні синочки там або вмирають, або пиячать. Тримайте нове перехоплення від алковійськ. Короче, просрали все вооружение, все пропили, да? А то показують танки, там Т-90. Уже половина нашої техніки, мабуть, у Хохлова знаходиться, блядь. Что ни хуя нету в России, не ебаться, блядь. Запиздели совсем, понятно. Куда еще ринулись на Украину? Отож бо, ніколи такого не було, а тут знову, і так нічого не було, а тут ще й пропиячили все. Ну цього у військоматах не навчать, цей талант у рашистів з народження. Увага, увага, ми знайшли головного патріота Росії, і не десь, а у самісінькому центрі пекла для рашистів у США. Ви розумієте, наскільки ці раби терпіли? Вони навіть життя з ворогами готові терпіти. Як давно ви в Америці? 18-го року. 5 років. Який головний плюс Америки вам удалось зрозуміти? От зараз я приїхав сюди доктору, а там і лечили мене, да? Ну не так качественно, як і тут. І от зараз бачили, мене висадили з машини безплатно. Лікарство безплатно мені в цій таблетці. Всі. Ну і лечать безплатно? Лечать безплатно, так. Да. Потім, ну, у дочери квартира, яка как-то она, как типа, выиграла, государственная. Парк уже вот, мне хочется почему уехать, потому что я чувствую, уже старый стал, 77 лет, только чтобы умереть там. Мне здесь. На Америку я ненавижу с детства. За что вы ненавидите Америку? Меня так воспитали. Америка тобі все дала, а ты и ненавидишь, бо так виховали. Цікаво. От вже ця Америка з цією безкоштовною заокеанською медициною навіть померти спокійно рашистам не дає. І нащо терпіти такі муки? Виявляється, ви там на болотах ще й мазохісти. Рашисти, готуйтесь, нова біологічна зброя майже готова, і це більше не радіоактивні мурахи. Ми пішли далі. Зустрічайте нових лабораторних воїнів. Ждуть оно. Два звіря. Пайку свою. Засікаємо час, коли нарос тебе. Лелек теж перетворять на неонацистський символ. І тримаємо кулачки, щоб ці два красені долетіли до самісінького Кремля.